Незважаючи на застереження рятувальників, громадяни продовжують нехтувати правилами пожежної безпеки. Станом на 20 грудня на території Коростенського району сталося більш як 700 пожеж. На жаль, вогні травмуються та гинуть діти. На Коростенщині виникло 762 пожежі. Травмованих виявлено 14 чоловік і, на жаль, загинув у нас 21 чоловік. В грудні місяці відбулася надзвичайна ситуація, яка сталася на території Лугінської територіальної громади, в селі Вербівка, ми всі пам'ятаємо, де під час пожежі було виявлено загиблими трьох дітей, мама їхня отримала травми і була доставлена в реанімаційне відділення Коростенської лікарні. Відразу було зібрано і комісію з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій, було порушено справу, кримінальне провадження правоохоронними органами, тобто проводяться всі відповідні слідчі дії по встановленню досконалих причин. Люба недбалість, любе нехтування правилам безпеки може призвести до того, що, на жаль, ми будемо втрачати своє майно, ми будемо втрачати своїх громадян, вони будуть травмуватися і бачимо такий випадок, коли, на жаль, гинуть. І цього разу загинули діти. Слід наголосити, що рятувальники разом із суміжними службами проводять профілактичні рейди, ведуть роз'яснювальну роботу та постійно нагадують правила безпеки. Але, на жаль, пожежі виникають, а люди гинуть. Зимовий період – це час, коли збільшується кількість пожеж у житловому секторі. Провели певну вже роботу спільно з правоохоронними органами, з районною військовою адміністрацією щодо інструктажів, щодо роз'яснювальних питань серед верств населення. Особливо це стосується тих, хто проживає в приватному секторі, хто користується пічним опаленням, електроопаленням, хто сьогодні утримує багато дітей, хто знаходиться в скрутних життєвих умовах для того, щоб нагадати, розказати, як треба користуватися, що треба робити у разі виявлення пожежі або виникнення пожежі в себе в оселі, що треба нагадувати своїм односельчанам, своїм батькам, які проживають в приватному житловому секторі. Тому прошу вас, будь ласка, бережіть життя, бережіть майно і пам'ятайте, що наша пильність врятує нас від біди. Незайвим, на думку рятувальників, буде нагадати і про заходи безпеки під час різдвяно-новорічних свят, особливо там, де участь у заходах будуть брати діти. Проводимо відповідні інструктажі про заборону використання відкритого вогню. Під час встановлення ялинок, ми всі знаємо, є також свої певні правила. Ну, обов'язково це, звичайно, інструктаж дітей і їхніх батьків, які приходять на це свято. Нагадую ще раз, будь ласка, особливо на період святкування, будьте пильними. Не забувайте, що діти залишені на самоті, вони завжди знайдуть те, що їм заборонено брати в руки чи чим заборонено користуватися. Сховайте сірники, сховайте легкозаймисті всі матеріали, рідини, проводьте з ними бесіду, розмовляйте на цю тему, не уникайте цих питань. Треба пам'ятати, що лише дотримання правил безпеки врятує нас, наше життя, наше майно. Шановні громадяни, будьте вкрай обережними, дбайте про належний протипожежний стан власних помешкань. Дотримуйтесь рекомендацій фахівців.